понеділок, 11 листопада. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптів. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Пожежа в геріатричному пансіонаті Дніпра. Вночі спалахнуло в кімнаті на 4-му поверсі. З приміщення евакуювали 30 пацієнтів та медиків. Вогонь охопив 10 квадратних метрів та знищив речі. Постраждав пенсіонер. Його з опіками шиї та рук доправили до 2-ї міської лікарні. О 0 годині 58 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася за адресою міста Дніпро, вулиця Гаванська, 15. В кімнаті горіла ріжка та речина. На місці пожежі працювало 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 18 чоловік особового складу. Рятувальники кажуть, за останній тиждень в області 46 разів горіли квартири та приватні будинки. 80% загорянь стались через необережне поводження з обігрівачами. Пожежа, вона розповсюджується за 5-10 хвилин, повністю квартира знищується вогнем, а ми приїжджаємо за 10 хвилин в кращому випадку. Якщо це віддалена ділянка, то самі розумієте, що час може збільшуватися. Будьте, будь ласка, дуже уважні з обігрівачами в побуті і не залишайте дітей без нагляду для того, щоб не допустити трагедії. На Дніпропетровщині викрили тютюнову фабрику, яка ухилялась від сплати податків. Допомагали в цьому самі податківці. У результаті афери підприємство не доплатило державі 1 600 000 гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили 35 тонн тютюну та бухгалтерські документи. Відкрили кримінальне провадження. 5 днів на обмін досвідом з іноземцями. У Дніпрі стартувала міжнародна медична конференція. Захід такого рівня наша область проводить уперше. На тренінг зібрались професори з країн НАТО та їхні українські колеги, зокрема з лікарні імені Мечникова. Майже тиждень вони говоритимуть про оперування бойових травм, протезування, психологічну та фізичну реабілітацію військовослужбовців. Також торкнуться теми хімічних та ядерних атак, роботи в зоні конфлікту. Ми розуміємо, що в Дніпрі це є та власна локація, це місце, де найбільше всього є сконцентрована і фаховість лікарів, а також і власна і затребуваність в такій допомозі. На конференції про свій досвід у військовій медицині розповідають і мечниківці. За 5 років вони врятували життя понад 2500 бійців та провели сотні надскладних операцій. Побачити роботу лікарні зсередини іноземні гості зможуть уже сьогодні. Головне питання конференції – як ми будемо допомагати бійцям далі, які реабілітаційні центри будемо відкривати, яку допомогу психологічну і в плані операцію проводити в лікарнях країни. Співпрацю із НАТО обговорювали сьогодні в обласній адміністрації. Там губернатор зустрівся з головою представництва Північно-Атлантичного альянсу в Україні. Говорили про підтримку ветеранів АТО, родин загиблих, а ще психологічну реабілітацію військовослужбовців. Нею вже скористалися понад 700 представників Збройних сил та Нацгвардії в нашій області. Також ми обговорили програму переходу з військової кар'єри до цивільної, якою в Дніпропетровській області вже встигли скористатися близько 300 колишніх військовослужбовців. Зокрема, вони відвідували курси з управління бізнесом, безпеки та маркетингу. Це допоможе їм отримати кращі можливості при влаштуванні на нову роботу. Також це роз'яснення населенню, це консультативно-дорадча робота, а навіщо взагалі вступати і інтегруватися в НАТО, тому що для нас, для України, це є пріоритетним напрямком військово-політичного спрямування. Це єдиний наразі інструмент для забезпечення миру та спокою в Україні. На Дніпропетровщині ясно. Таке нове ім'я у постачальника електроенергії. У компанії кажуть, разом із назвою зміниться якість послуг та сервісів. Як саме? Деталі в наступному сюжеті. Замість дніпровських енергетичних послуг – ясно. Уже в листопаді жителі області отримують платіжки з новою назвою постачальника. Тарифів та реквізитів для сплати рахунків це не стосується. Вони залишаються незмінними. А ось обслуговування стане якіснішим, запевняють у компанії. Ясно, це перше, к чому ми стремимося, це простота, удобство, ефективність, комфорт. Тобто ми стремимося для клієнта бути більш
понятні, доступні. Переобладнають і енергоофіси в області. Їх на Дніпропетровщині понад 30. У кожному буде стійка адміністрації, система електронної черги, зони для клієнтів. Крім цього, споживач зможе передати показання лічильників через спеціальні термінали самообслуговування. Йому не потрібно стояти в черзі, йому не потрібно тратити якесь час. Він підійшов, самостійно вибрав свій лицевий рахунок, перевірив свою фамілію, адрес свій, вніс показання і все. Катерина одна з перших відвідала оновлений енергоофіс «Ясно». Прийшла здати акти як юридичний клієнт. Каже, черг немає і оператори працюють швидко. Все дуже нове, сучасне, зручне, справжній енергоофіс. Та мені особисто, як мамі, дуже сподобався куточок для дітей. Крім нових енергоофісів, в «Ясно» робитимуть акцент на дистанційному обслуговуванні. Клієнт може бути 24 години на добу на зв'язку з постачальником електроенергії. Це все завдяки мобільному додатку, Фейсбуку та контакт-центру. Також доступний і особистий кабінет на сайті ясно.com.ua. Там можна передати показники лічильника та сплатити за електроенергію без комісії. Євгенія Москалець та Євгеній Олінський. Деталі. Гроші виділили, а котельні так і не з'явились. У Дніпрі громадська організація виявила корупційну схему. У 2016 році тендер на будівництво 22 котелень у навчальних закладах виграла одна з приватних компаній. У садочку номер 163 та в Вальдорфській школі автономне опалення так і не запрацювало. Підприємство «Комунжилсервіс» у 2016 році підписало ряд договорів підряду на встановлення та будівництво котелень у цих навчальних закладах з товариством з обмеженою відповідальністю «Майстербуд». Однак будівництво фактично не відбулося, котелень немає, є судовий наказ. Ми починаємо відганяти цю ситуацію назад, гроші повертати до бюджету, майно повертати у власність територіальної громади міста Дніпро. Товариство з обмеженою відповідальністю «Майстербуд» було у, скажімо так, не підпорядкуванні, а було частиною активів тодішнього секретаря міської ради пана Мішалова. І паралельно комунальне підприємство було у прямому підпорядкуванні секретаря міської ради Мішалова. Після виходу цього сюжету в ефір ми отримали просто шалений фідбек від місцевих, від батьків, які діти яких навчаються в цих школах і навіть не знають, що вони продовжують платити гроші за неіснуючі котельні, за їх обладнання, за їх опалення. Громадська організація має свої центри, майже 60 по всій Україні. У Дніпрі працюють декілька місяців. Зараз розслідують три корупційні проєкти. Останні наші нашумівші акції дають результат. Ми виграємо суди, ми корупціонерів заставляємо нас боятися, з нами вважатися. І ми впевнені в тому, що люди, які бачать, що ми можемо побороти корупцію, будуть нам присоединятися. Картопля, олія та курятина подешевшали у Дніпрі за останній тиждень. Остання впала в ціні найбільше, майже на 7%. Натомість подорожчали свинина, курячі яйця, макарони та цукор. Такими є результати моніторингу цін у супермаркетах Дніпра. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». За тиждень незмінною лишилася тільки вартість молока та хліба. В основном мы видим снижение цен. Прирост у нас очень незначительный по макаронам, но это с меньшим темпом, чем на прошлой неделе. Прошлой неделе макаронные добавили 4,6%, сейчас добавили 0,7%. Но все равно это тенденция как бы такая на постоянный рост. А у нас це всі новини у випуску. Наступний о 18:30. Більше інформації шукайте на нашому сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.